Привіт! Я хочу розповісти вам про проект «Свідоме волонтерство», який ми реалізовуємо разом з командою His Enterprise. Це цикл відео про волонтерські ініціативи, у яких беруть участь наші колеги. Можливо, це не дуже відомі проекти, проте вони важливі, і ми би хотіли якомога більшій кількості людей розповісти про них. Ми розповімо лише про перевірені ініціативи, до яких радить долучитися наша команда. У кожного свій фронт роботи. Наша в цьому відео інформаційна підтримка. Це буде цикл відео, проте сьогодні в першому ролику ми розповімо вам про 3 проекти: «Миколаїв буде пити», «Онлайн-волонтерство» та «Мобільні бомбосховища». Мені здається, що тільки людина, яка не має соціальних мереж, не чула про таку ініціативу, як «Миколаїв буде пити». Саш, розкажи, будь ласка, про те, як дізнався про збір води, звідки з'явилась така ідея та хто її засновники. Я дізнався про проєкт «Миколаїв буде пити» з соцмереж від своїх друзів. Тоді я побачив, що кожен четверг хлопці та дівчата збираються допомагати місту-сусіду. І це дуже важливо, тому я взяв свого молодшого брата своєї дівчини, та разом ми приїхали, щоб допомагати набирати воду. Це такий проєкт, в якому засновники – це від ведучих весіль, корпоративів до тренерів по боксу та інших підприємців. Це дуже велика праця. Хлопці, які заснували цей проєкт, дуже круті, тому що кожен четверг майже всі ці 4-5 місяців вони займаються одним і тим же. Що ти саме відчуваєш, коли волонтериш? Відчуваєш, що робиш щось важливе? Коли я приймаю участь у такому проєкті, я відчуваю гордість за те, що люди в моєму місті не байдужі до інших людей. Тому це дуже важливий момент. І коли ти бачиш, як люди збираються допомагати, носити, це дуже круто. Тому ти відчуваєш цю силу єдності майже так. Скажи, будь ласка, чи багато охочих долучаються до ініціативи от саме в твоєму місті Чорноморське? Дуже багато людей допомагали і приймали участь в цьому проєкті. Це приблизно 70-80 людей кожен четверг. Переважно були чоловіки, але й дуже багато жінок. Скажи, ніколи не думав взагалі кинути працю і піти тільки волонтерити? На превеликий жаль, я не можу допомагати хлопцям кожного четверга, але я намагаюсь поєднувати роботу та волонтерство. Кожен з нас є потужною одиницею та дійсно повинен не тільки бути на фронті, але й допомагати всередині країни. В описі під цим відео ви знайдете усі корисні посилання на волонтерські ініціативи. А ми продовжуємо. Давайте поговоримо про мобільні укриття та чому це так необхідно саме зараз. Олена, розкажи, будь ласка, трохи, як ти вирішила підтримати ідею мобільних укриттів? Взагалі про цю тему я дізналася з соціальних мереж. Я вже побачила фотки та відео того, як створювали ці мобільні бомбосховища. Це виявилося, що це дуже надійна конструкція з металевих прутиків та бетону, схожа на куб. Ідея цих мобільних бомбосховищ ми взяли в Ізраїлі, бо ця країна у всю свою історію знаходиться у стані війни. Вони розташовують їх у місцях, де немає місць, де можна сховатися. Адже коли ти йдеш вулицею і раптом летить дрон чи ракета, ти розгублюєшся і взагалі не розумієш, що можна робити. Усі заклади за технікою безпеки зачиняються, а ти залишаєшся на вулиці, а це супер небезпечно. Представники українського благодійного фонду «Юність 2.0» зв'язалися з ізраїльськими розробниками цих бомбосховищ, і вони поділилися своїм досвідом. Це був адекватний і швидкісний обмін досвідом під час війни. І що було далі? Перше таке бомбосховище було встановлено у Миколаєві, адже це місто, яке
і саме обороняється і боронить нас. Воно було встановлено на зупинці, де до того через ракетний обстріл загинуло 8 людей та близько 15 було поранено. Скажи, будь ласка, як працює це укриття? Чи може воно врятувати від прямого влучання ракети, наприклад? На жаль, ми вже знаємо, що мало що захищає від прямого влучання ракети. Це має бути якийсь бункер чи дуже мощна конструкція. Мобільна конструкція розрахована, щоб було куди сховатися під час роботи РСЗО, градів смерчей, які зараз обстрілюють українські міста. Укриття призначено для захисту від ударної хвилі, від уламків, також від вогнепальної зброї. Там у мобільному бомбосховищі може комфортно розташуватися приблизно 18-20 осіб. Там, звичайно, є вентиляція, камери, через які можна стежити, що відбувається зовні. А скільки коштує таке одне укриття? Така конструкція коштує приблизно 400 тисяч гривень. Так, це дуже велика сума, але якщо це бомбосховище може врятувати хоча б одне життя, воно абсолютно варте того. Так, я цілком згодна з тобою, і насправді це дуже крута і важлива ініціатива, особливо зараз. І вона має якусь певну довгострокову перспективу і може нам дуже допомогти і зберегти дуже багато життів. Кожен наближає перемогу України так, як може. Хтось особисто, хтось своїми коштами. Та куди краще вкладувати кошти? Та куди регулярно донатити? Про це поговоримо далі. Аркадій, уявімо, що у мене є багато коштів, я їх хочу кудись правильно витратити, але у мене взагалі немає часу для того, щоб розбиратися в усіх ініціативах волонтерських. Можливо, ти можеш порадити якийсь надійний проект, куди можна донатити онлайн, щось на кшталт «Повернись живим». Перше, це United24, це фандрейзингова платформа, розроблена Міністерством фінансової трансформації під час війни. Вони збирають кошти на ЗСУ, на допомогу дітям, на відновлення інфраструктури і багато чого іншого. Чи правильно я розумію, я можу обрати, куди будуть йти донати? Так, ти можеш зробити внесок прямо на сайті і навіть обрати, на що підуть кошти. В них на сайті ти можеш подивитися звіт, куди вже було витрачено всі кошти, котрі їм задонатили. І вже зібрали понад 200 мільйонів доларів. Причому дуже багато амбасадорів у цій платформі є, такі як дуже багато зірок, музикальних гуртів, такі як Imagine Dragons, актор Марк Хеміл, футболіст Андрій Шевченко і багато інших. Усі вони беруть участь у благодійних акціях, і всі ці кошти йдуть на підтримку нашої країни. Ти казав, що знаєш дві платформи. Яка друга? Вона називається Кола. Це найпотужніша платформа, яку розробили наша IT-спільнота. Вони збирають кошти на дрони, на тепловізори, на метеостанції і багато інших речей дуже важливих. І там навіть можна стати їх патроном і раз на місяць їм донатити по 6 тисяч гривень. І ще, що саме цікаво, можна донатити криптою. Дуже цікаво. Скажи, куди краще витрачати зараз кошти, що купувати? Можливо, поділись своїм досвідом. Якщо ми говоримо про сьогодні, то можна скористатися військовими облігаціями. Це цінні папери, покупка котрих реалізована прямо в дії, де ти вкладаєш гроші в ці активи, і потім тобі повертається невеликий відсоток від того, що ти вже вклав. І ще вони дуже круто зробили, що частину грошей ти можеш сам обрати, на деокупацію якого міста вони підуть. Це може бути як і Донецьк, Луганськ, Херсон, Мелітополь, Харків і навіть Крим. Це дуже крутий і корисний від інвестування, на мою думку. Сподіваємось, цей ролик був інформативним для вас, і у вас буде змога долучатися до крутих справ свідомо. Разом до перемоги і до скорої зустрічі!